Добрий день, друзі. Зараз я знаходжусь з робочим візитом у Миколаєві за завданням президента і керівника Офісу президента. На сьогодні одне з найважливіших питань – це відновлення водопостачання у житлових районах міста. Внаслідок ворожих дій агресора було пошкоджено основну та резервні лінії магістрального водогону Дніпро-Миколаїв. Враховуючи те, що 80% загальної протяжності водогону знаходиться на тимчасово окупованій території Херсонської області, це унеможливлює проведення аварійно-відновлювальних робіт та не гарантує подальшої стабільної роботи цього джерела водопостачання. Через це були зроблені наступні кроки, щоб вирішити питання водозабезпечення населення Миколаєва. Перше, з резервного фонду державного бюджету виділено 56 мільйонів гривень. Друге, забезпечено водозабір з річки Південний Буг та артезіанських свердловин. Нині введено в експлуатацію 14 свердловин в міських лікарнях, пологовому будинку та військовому шпиталі. Сьогодні розпочалось водопостачання в житлові будинки. В місто активно постачають гуманітарну допомогу. Станом на сьогодні отримано майже 3 тисячі тонн товарів, з яких орієнтовно 1000 тонн вже передано територіальним громадам області, комунальним закладам, структурам ЗСУ та волонтерським організаціям. В цілому по Миколаївській області за період воєнного стану отримано 6500 тонн гуманітарної допомоги. В місті також працює центр тимчасового перебування внутрішньопереміщених осіб. Центр надає проживання, харчування та цілодобове медичне обслуговування. Нагадую, що Офіс президента спільно з Кабінетом міністрів України розробили сайт «Там, де вас чекають». Це портал з пошуку тимчасового житла для внутрішньопереміщених осіб. На сайті bookinghelp.gov.ua можна відразу знайти тимчасово безкоштовне житло в населених пунктах 15 областей України. Внаслідок російської агресії постраждали дороги Миколаївщини. Проте відразу після витіснення ворожих військ було негайно розпочати роботи із забезпечення тимчасових переправ, де були зруйновані мости та забезпечено безпеку руху на автошляхах. По всій країні триває відновлення інфраструктури, звільнених від окупантів територій. Станом на сьогодні деокуповано вже 1009 населених пунктів. Тут розгорнуто роботу гуманітарних штабів та ДСНС. Працюємо 24/7, щоб всі якнайшвидше могли повернутися до мирного життя. Слава Україні!